про Ньюфаундленда сміливо можна сказати «великий собака з великим серцем». Його розміри тіла сягають до метра у висоту, вага – до 70 кілограмів, а один із представників рекордсменів набрав аж 120 кілограмів. Незважаючи на такі досить вражаючі розміри, ньюфаундленди мають дуже добрий неагресивний характер. Батьківщина цих песиків – канадський острів Ньюфаундленд. Ньюфів можна назвати добряками-гігантами. Цей собака ніколи не образить ані вас, ані ваших друзів. Він надзвичайно врівноважений, легко піддається дресировці, але якщо він бажає гратися у м'ячик, команди сидіти, лежати або будь-яку іншу, Ньюфаундленд ніколи її не виконає. При цьому він із радістю залучить до своєї гри своїх друзів. Характер ізумительний, потрясающий. Та настільки умне, настільки благородне животне, що просто пройти мимо них не можна. Мені кажеться, лучшого друга на світі ні. Ньюфи, окрім великих розмірів, мають довгу подвійну водовідштовхуючу шерстку. Вони бувають чорно-білого, коричневого, чорного кольору. Звичайно, такого собаку легше утримувати у великому домі. Йому потрібні тривалі тричі на день прогулянки. Але ж у квартирі ньюфаундленди також себе добре почувають. Вони легко уживаються з іншими домашніми улюбленцями та обожнюють дітей. Догляд за ними досить простий. Достатньо раз в неділю. Раз даже в неделю, там некоторые говорят раз в день, в принципе раз в неделю вычесывать шерсть, можно даже реже. Ньюфи, як і лабрадори, мають географічно одну і ту саму батьківщину – Північну Америку. Собаки там жили у жорстких кліматичних умовах. Можливо, саме через це ньюфи дуже добрі до людей, які рятували собак від голоду та холоду. Деякі кінологи навіть радять заводити ньюфаундлендів, аби дитина зростала психічно заспокоєною.